Отже, вчора ми сіли на корабель, котрий прямував з Греції до Італії. Ми взяли найдешевший квиток, але, будь ласка, не робіть більше цього, тому що це буде такий притон без вікон, без нічого, де всі хроплять з різних боків, всі сплять покотом. Знаєте, як це ми колись відео показували в Таїланді в плацкартному потязі, хто де. Цей гігант мав 11 поверхів, а на них чого лише не було. Хто забув купити собі годинника, золото, капелюшки, прикраси, парфуми? На цьому кораблі можна все, що завгодно. В ресторані на сніданок шведський стіл, але такий досить бідний, тому що є лише яйця різних видів, варені, смажені, з рідким жовтком, омлетики з беконом, м'ясо, бекон, сосиски, кілька видів хліба, ну і йогурти, і всяке таке до цього всього. Але ні сиру, ні салату нема, ну трошки бідний вибір. Хоча лайнер круїзний крутий, могло бути і ліпше, як на мене. А там ми проїжджаємо острови Хорватії, по яких ми колись їхали на велосипедах. А тепер так щух, і корабликом пропливаємо. Практично по всьому кораблі розміщені ось такі от таблички «No camping». Тобто не можна ставити намети і ночувати в наметах тут. Я так розумію, що тут вже були випадки, коли люди ставили намети в таких місцях, більш-менш широких, там по кутках, і таким чином намагалися ночувати. Навіть на палубі зверху, де від трюган такий шалений, там теж такі таблички «No camping». За 13 годин ми дісталися італійського міста Анкона. Тут величезний порт, і треба ще з нього виїхати спочатку, щоб попасти в місто. Далі наш шлях лежав ще північніше, до Модени, цього разу потягом. Італійські поїзди дозволяють велосипедистам легко переміщатися навіть з таким багажем, як наш. Взяли квитки на потяг, найдешевші, 18 з копійками євро, тобто за двох вийшло 36 євро і 7 євро за велосипеди. За бейбіка нічого, ну він маленький, 2 рочки. Марко замовляє джаз. Прошу джаз в студію. О, так тут можна і пришпилятися на цих місцях. Джаз. Який джаз? А які інструменти будуть звучати в джазі? Пам'ятаєш? Які? І барабан, і саксофон. І барабан, і саксофон. А ще? Ось таке. Фортепіано. Проїжджаємо станцію Ріміні, батьківщину Федеріко Фелліні. От ми уже й в Модені, це північна Італія, і багато з вас питають, якого милого вони поперлися на північ, якщо їдуть на південь. Так от, оскільки ми подивилися прогноз погоди, і там показало, що до кінця листопада будуть дощі по всій Італії, в Сицилії, то в нас не було сенсу їхати
вперти проти природи, їхати в дощ і в холод. Тож ми вирішили погостювати трошки у наших батьків і приїхали на північ. А далі будемо рухатися знову на південь. Трохи нелогічно, ну, яка логіка взагалі довкола нас? Якщо хоче серце відвідати батьків, значить треба це робити, правда ж? Мої батьки живуть в місті Модена, тут працюють, їм дуже-дуже тут подобається. Звісно, що як Італія може не подобатись, це одна з моїх улюблених країн, тому що в Італії є свій такий аристократизм, вишуканість. Як італійці говорять, як вони жестикулюють, їхній тип життя, як вони зранку п'ють каву. Ну, це все таке для мене особливе, така родзинка в нації, чим вони відрізняються від іншого. Тому я розумію моїх батьків, що їм тут подобається жити. І оскільки наступали дощі, ми вирішили їх перечекати тут в Модені. Можливо, це буде тиждень, можливо, 2, але за той час ми маємо можливість підготувати всі візи в Туніс, в Алжир і далі прокласти краще наш маршрут і попрацювати, звісно. Модена – одне з моїх улюблених міст Італії. Не через те, що тут живуть мої батьки, просто вона якась особлива. Модена доволі маленька, нема тут такого галасу, але водночас тут є естетика, є краса, є ці площі, церкви, архітектура, є один з найдавніших в Італії університет, який, до речі, весь час сперечається, чи сперечався однозначно в минулому з Болонським університетом за першість і кращість. Модена знаменита. Феррарі роблять тут, у Модені. Є великий музей Феррарі, тому всі знають Модену. Просто вона класна. Просто вона класна. Так що, якщо будете в Італії, заїжджайте в Модену. В наступні дні ми багато гуляли, показували Маркусику місто і розважалися. І ще один сюрприз. До нас сюди в Модену приїхала моя сестра і діти Анна і Михасик. Тепер Марко знову зустрівся зі своїми кузенами. Він їх дуже любить. І ми всі такі, тільки зимно і вогко. Але проте, яка різниця? Ми все одно насолоджуємося, гуляючи парками, нюхаючи осінь. Марко там казиться. Тут в Італії часто можна побачити отакі от тріщини на асфальті. Вони не від коріння, не від дерев, як це часто буває в нас в Україні, коли коріння намагається пролізти через асфальт, а через те, що тут така нестабільна сейсмічна ситуація в Італії. От, наприклад, кілька років тому тут на півночі були сильні землетруси, десь близько 7 балів. У 2012 році. Як затрясло, то було щось страшне, Ірина. Кожен день і трясе, і трясе. І над ранком, пам'ятаю, 4 година ночі, так потрясло, у мене картини, все попадало. Телевізор посувався, тут все. Я вибігла вниз всіма людьми в 4 ночі. Тут на подвір'ї все чорно.
Світлана, Марко, всі, розумієш, стоїмо. Почекали до 5-ї години чи там до ранку, бо то потім, коли землетрус, потім земля починає ставати на місце і час від часу трясе, розумієш? Нічого, пішла я до хати. Тут знову, як починає трясти 8:30, Світлана мені дзвонить знизу і каже: ти чого сидиш в хаті? Втікай! І був такий момент, що ми всі на дворі, розумієш, всі на дворі повибігали. І Свята каже: я піду приготую їсти і винесу на двір гречку. Я кажу: іди. Світлана зайшла, а я тако коло хати тут стою, і де оце в нас парк, оце де горка така, де ця піста. Я дивлюся, в мене дерева отак похилилися. Я думаю, чи то я дурна, чи то щось зі мною робиться. Володя, то гори, оці горби в парку, отако дерева перехилялися. Я дзвоню, то зв'язок був, пропав, все на світі, розумієш? Телефон. Я дзвоню до Світлани, кажу: та вибігай, кажу, яка гречка, кажу. Вибігай скоренько. Світлана вибігла, ми ловили моменти, щоб хтось один побіг в хату, приготував їсти, з каструлькою приніс в парк. В парку все тако. Я бабі постелила там якийсь матрасик, простинь, подушка, ми спали на обід, все в парку спало. Розумієш? То було страшне. І так ми довше, я не знаю, скільки то неділі, я вже не пам'ятаю, так продовжувалося. З палатками ночували всі. Тижнями ночували в парку, жили, розумієш? Оці всі ущелини, що такі широкі по парку, по асфальті, це все від землетрусу. Земля, я тобі кажу, як бачила ті дерева, це було щось, я думала, все, кінець всім. Це було дуже страшно. А ще в один із цих днів ми здійснили поїздку до сусідньої Болоньї, аби вирішити важливе і непросте питання щодо марокканської візи. Ми обдзвонили всі консульства і в Мілані, і в Рим, і навіть сюди в Болонью. Ніхто не розуміє англійської мови. Щось таке незрозуміле вони нам відповідали. Врешті-решт ми вирішили, що варто поїхати в Болонью в консульство, аби, можливо, вони знайдуть там когось англомовного і нам все роз'яснять, як нам зробити візу, чи взагалі це реально, бо багато наших друзів у Фейсбуці пишуть: чуваки, це нереально. Українці мають це робити в Україні. Але, як певні друзі наші пишуть, що різні консульства по-різному ставляться до цього питання. Тобто ви безпосередньо йдіть туди, дізнавайтеся і розказуйте всю вашу ситуацію. Тож ми, зрештою, це і будемо зараз робити. Зазвичай ці дешеві потяги до Болоні чи взагалі по Італії, вони переповнені. І тому ми тусуємося тут в веловідділенні. Ми спитали в цього провідника, він каже: та без проблем, сидіть тут, скільки нам їхати, 30 хвилин до Болоні. Болонья, звісно, не Мілан і не Рим, але тут теж конкретний двіж. А тим часом в Італії на півночі справжня зима. Коли ми виїжджали з хати, було -1. Зараз десь +1 в Болоньї. Хоч ми вже бували в Болоньї раніше, проте, здається, це місто заворожуватиме нас завжди. Розказуй щось, де? Ваша сина Білюсів. Так, Марко, я перекладаю. Марко каже: ми знаходимося в туалеті консульства Королівства Марокко в Болоньї, тому що це єдине місце, де тут, в принципі, не заборонено знімати. І отже, результати такі. Нам сказали, що єдина можливість нам отримати марокканську візу – це можливо нам щось вийде, якщо ми надамо всі документи необхідні, вони перешлють їх в Марокко, там розглянуть і нам перешлють відповідь через днів 10 приблизно. Коштуватиме в цьому випадку віза 20 євро. Ну, а зазвичай нема такого правила, щоб іноземцям можна було без резиденції, без громадянства італійського отримати тут візу. Мене. Кажи. Лісовід, піловід, гепатит. Ага. Так, це означає, що в нас шансів десь приблизно 50/50, Марко каже. Так, але він, дядечко, перший сказав, що ні,
це тільки резиденти можуть подавати візу, туристи в своїй країні. Ми йому пояснили, ну розумієте, ми їдемо вже стільки місяців на велосипедах, і в нас такий маршрут, і бла-бла-бла, і ла-ла-ла. Кажу, ну давайте спробуємо ось всі документи, там надажте там всі ваші шляхи, всякі проекти, листи підтримки, і ми от відправимо в Марокко, і тоді побачимо, що з того вийде. Побачимо. Тримайте за нас кулаки.